Ви погано спите, відчуваєте тривогу та неспокій. Якщо це так і ви не можете зайнятися своїми звичними справами, то вам необхідна допомога спеціаліста. От саме до такого спеціаліста ми і звернулися сьогодні в нашій студії Микола Саляєв, психіатр, психотерапевт, і він може допомогти нам знайти спосіб, як же вирішувати усі свої проблеми. Дуже рада бачити вас, пане Миколе. Що ми будемо хочу. робити? Скажіть, от. Зараз карантин, і люди погано починають спати, нервуються, так. відчувають неспокій. Угу. Що робити? Брати себе в руки, збирати свої ресурси, угу. включати позитивне мишлення. Так, вже як установка. Це Конечно. все відчувається, відчувається. вже установка пішла. Тобто, ми Правильно. повинні ось так для себе з'ясувати, що не так і що ми можемо зробити. Так, правда? Так, да, да, то есть. Первое, что нужно сделать, нужно подумать. Uh -huh. Нужно подумать и вспомнить о том, что карантин, ну это не самое страшное. Ну, карантин. После 2014 -го года, ну, это на порядок ниже, я так думаю. Так, ну бачите, Правильно? от кажуть, 100 років не було. Ну от, тільки коли була Друга світова війна, відмінили турнір станців, так і зараз відмінили. Тобто, насправді, якщо порівняти, то насправді хочеться, щоб все було набагато легше і простіше, так? так. Але ж весь світ він зараз охоплений проблемою, і усі абсолютно люди хвилюються, переживають, аби не захворіти, аби якось. Пройти цей шлях, пройти успішно. Ну, що хай переживають, але не занадто. Не треба занадто. Занадто не треба. треба а взагалі може не треба. Як тому анекдоті пам'ятаєте, так? Ну, Я перейду на російську, так? Будь ласка. А проїхав чоловік на Красний світ, його встановлюють поліція і кажуть, ви проїхали на Красний Світ. Говорить, ну, не такий він вже і красний. <реш> і взагалі вже я проїхав. <реш> так, так і карантин. <реш> Ось в тому то і справа. Що mm -hmm. для декого, хто погано спить, потрібна, мабуть, допомога. Як ви вважаєте, якою може бути раціональна допомога? І що треба робити людині, у якої погіршився сон? Ну, як правило, сон ухудшається. Це що такое сон? Сон це возбуждение нервної системи, якщо ухудшение сна, безсонниця. Правильно? Тобто треба успокоїтися. Успокоїтися. Подумати о чомусь позитивному, подумати, може є якісь проблеми, які треба вирішити. Ну, вночі ж не будеш їх вирішувати. Ну, от, якщо дивіться, ну, от, от така ситуація: змоделюємо, угу. от, ну не спиться. Вже й баранців порахували, вже я не знаю, там про все. Угу. Передумали, думали 20 разів, а сон він не приходить. І так. е, е, така нервова і збуджена ситуація так, в голові у людини. В цій ситуації краще угу. випити. То успокоїтельне. Якщо вже ночь, человек не може заснути, ну ви фахівець зі сну, да. Тобто ви знаєте, що насправді сон це така. Це, це важлива. Ну, взагалі, важлива етап, і да. взагалі, якщо людина не спить і не спить вже довго, то це дійсно проблема. Так. Якщо людина довго не спить, це реальна проблема, і треба обратитися к спеціалісту. Якщо просто не спить. одну ночь там по какой-то причине, то или ему нужно выпить успокоительное, или выпить теплого молочка. Ну, то, может быть, краще если да. еще один раз. Угу. Да. Или принять теплый душ, или сделать какое-то дело. Угу. В крайнем случае, если вообще уже никак, ну, куда-то направить это время, эти силы. Да? А если человек владеет техниками релаксации, расслабления, Якщо чи як методиками, то можна себе успетити просто. Ну, я могу. Так, э, я вчу це ділять людей самостоятельно. А скажіть, будь ласка, це складні методики, чи це може зробити кожен? Зробити кожен. Угу. І ви зараз можете нам показати і розказати трошки. Чи це... можна, розказати може, показати, показати це буде неінформативно. Не ну, ну, тогда хотя бы Правильно. расскажите, с чем потребно начинать, и что это за методика так? Ну, подходит все, что успокаивает нервную систему, все, что замедляет внутренние процессы. Это расслабление мышц, это замедление внутреннего ритма. Любое успокоение, все, что помогает успокоиться. То есть, если мы понимаем этот принцип, что для того, чтобы заснуть, надо успокоиться, то мы применяем все, что угодно для того, чтобы успокоиться. Расслабление мышц, замедление ритма, применение успокоительных препаратов, приведение своих мыслей в порядок. Mm -hmm. Ну, це це такі... так, якщо коротко, так? так, ну я зрозуміла. Ну насправді це було б дуже добре, і всі ж це знають. що Якщо у вас усі справи будуть вирішеними, то ви легше заснете. Звичайно, ви не будете хвилюватися, ви будете в нормальному ритмі жити. У вас всі справи будуть зроблені. Так, а ви здорова людина, то. Проблем немає. Але ж ми зараз говоримо про, про ті випадки у нашому житті, коли все це стається. І так. воно виникає з нікуди, і ти ніби то й не хотів. Ти хочеш нормально відпочивати, але тобі не вдається. І це само по собі працює, не від твого бажання. Ну взагалі, у всього є своя причина. Начні з того. Можна розібратися в причині, а можна просто себе успокоїти чисто технологічно. Угу. Можно подышать. А що краще? Разобраться с причиной, на ваш погляд. Ну, разобраться с причиной это идеальный вариант. Если человек может это сделать сразу же быстро, то это идеальный вариант. Человек угу. что-то понял, успокоился. Подумаю про це завтра, підходит? Да, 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 да. Или да, отложить. Ладно, это сложно. Не хочу сейчас завтра как раз і и подумаю. Так, ну це взагалі да. дуже добре, і є люди, які отак от вміють чітко перемкнути свою увагу з однієї справи на іншу, і угу. на наступний день вже свіжою головою вирішувати проблеми. Конечно. Є такі. І цьому треба теж вчитись. Але ж є і інші люди, яким не під силу це зробити. тобто да. Ці люди можуть знати о те, що сучасну фізіологія. Да, если с точки зрения физиологии, то как мы можем себя успокоить? Расслабить мышцы успокаивает, успокоить свое дыхание. Дыхание очень мощный канал воздействия на весь организм. Когда дыхание замедляется, успокаивается, то весь организм успокаивается. Успокоить свои эмоции, привести мысли в порядок. Mm -hmm. То есть если так, это без вникания В глубину технології, якщо так вот сказати, по-простому. Якщо uh -huh. человек владіє технологіями, то там, допустимо, можна ввести себе в состояние трансу. Ага. Ні, да. краще не будемо радити, бо насправді дуже складний процес і він вимагає, мабуть, або підготовки, або Подготовка. консультації з лікарем, то, мабуть, самотужки краще цього не робити. Ну, це потрібно вміти просто. Да, ну, так, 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 так. Це часть моєї методики. Ага, транс. Ну, а обучив. насправді, як вона показує, які результати ви вже зробили, і чи можна сказати, що ця методика працює досить успішно ну, конечно, на сьогоднішній конечно. день? Конечно. Просто якщо говорити про говорить як заболівання, є, є, выделяют как отдельное заболевание, то вот это цілий комплекс процессов внутри человека, скажем так. Это не просто человек. не заснул и все, да, это еще его определенные установки, это определенные его привычки, это система убеждений, которая сформировалась, этот человек давно не спит, mm -hmm. то есть надо это все менять, то есть это комплексный подход, и причем очень часто это с, вместе, вместе с медикаментами, медикаменты плюс психотерапия, плюс изменение установок человека, если это так по-серьезному, mm -hmm. а если это фрагментарно, то ну, достаточно вот то, что я перечислил раньше. Так, зрозуміло. Да. Ну тобто, насправді, якщо це все прибрати і переключити свою увагу на зовсім інше, то людина зможе спокійніше засипати. Так виходить, що вона сама самотужки може впоратися зі своєю проблемою, Звісно. Ось, от це якраз мабуть той вихід, який добре було б знати і розуміти кожній людині. Якщо ми зараз будемо говорити про тих людей, які, наприклад, на карантині онлайн в онлайн режимі mm -hmm. працюють, і так. можливо їм треба зробити якусь справу, так і mm -hmm. вночі дуже часто люди працюють, так. змінюють свій звичний графік роботи, mm -hmm. тобто не зранку встають, а може десь в обід, так, так. працюють допізна. і і втрачається е, от та система сну, відпочинку, uh -huh. система, за якою працюють і живуть більшість людей. Так. І е, стають проблеми, тому що потім знову повернути цей ритм назад дуже важко. Угу. Uh -huh. Які рекомендації можуть бути з ну, вашого боку? Тут згадується поговорка. Хто в домі хазяїн? Я і таракани. Якщо чоловік працює сам, сам себе выбирает ритм, график работы, то почему бы ему не помнить о том, что надо соблюдать какой-то баланс, не доводить себя до каких-то серьезных нарушений. А це справді порушення, так? Ну, якщо людина, наприклад, просто змінила графік, і е, є ж люди, які працюють, наприклад, почергово і можуть вночі працювати, якісь да. чергування, щось іще. Е, як тоді вийти на нормальний звичний ритм? Чи це так важливо людині лягати спати там, о 10 вечора? Всі люди дуже різні. Хтось може много років працювати день ночі, я сам працював много. У мене були ночні дежурства, я врач. Угу. Uh, есть люди, которым это противопоказано, есть люди, которые это плохо переносят. А есть люди, и я с ними сталкивался, которые из-за такого графика обращались ко мне из-за бессонницы. Так. Да, у которых развивается уже хроническая бессонница uh -huh. из-за uh -huh. того, что вот так вот поломался так. график. Вот. Ну и рекомендации тоже очень разные этим разным категориям людей. Ну, наприклад, якщо збився справді такий графік, ритм збився, дуже важливо людині лягати спати не пізніше, наприклад, там, 11 вечора. Діло в тому, що наш організм – це ж прибор, який підчиняється ритмам. Так. І в різне час виробляється різне віщества в, раз, в нашій біохімічній лабораторії. Є такий гормон сна, мелатонін, Который влияет не только э, вырабатывается только ночью в определенное время, и он влияет на многие вещи. Не только на сон, но и вообще на состояние организма, состояние нашего здоровья, иммунитета, внешний вид и многое другое. Ну скажите, это может три не спать. Желательно, желательно, чтобы где-то с 12 до 2 часов, с 11 до 2 часов чтобы человек уже спал в это время. Потому uh -huh. что именно в это время вырабатывается мелатонин. Так, треба и спать о 10. -й. Ну, пока ну, заснете. Там... Хотя бы в 12. Хотя бы в пол первого. Uh -huh. <laughs> ну, хотя бы <laughs> трошки, чтобы его тримать. Так я понимаю, правильно? Да. Вот. Или если человек, допустим, не спит там 2-3 дня, ложится поздно, то ему хорошо бы иногда все-таки возвращаться к нормальному графику. Uh -huh. Вот он 2 дня не поспал, ну, на третий день Можна там ліч в 12 або в 11. Очень часто організм сам підказує, що от не спав, ні не спав, вот хочеться пораненше лечь. Треба його слухати. А хороші речі говорити. Так, ну якщо до себе да. прислухатися, то взагалі можна і не хворіти. Насправді. Ну Якщо, угу. ти, якщо ти так себе вже вмієш читати і розуміти, а, а якщо, наприклад, людина от добу не, не виспалася, так чи на іншу добу, а в день заснути вона не може. Це вже порушення? чи... Ну, вона все одно чекає того часу, в який звично лягати да. спати. Буває така ситуація, у мене вона теж була, коли працюєш сутки, працюєш другі сутки, а потім до кінця других суток приходиш, хочеш заснути, а що-то вже так трудненько, тому що вже мозок перевозбудився. Угу. І що ви тоді робили? Ну, Я автор методики, саморегуляції сна, швидкого відпочинку. Я використовував методику. <laughs> <laughs> вот. Ну, А так можна... Расслабиться, можно принять теплый душ, очень хорошо помогает расслабление мышц. Тогда ну, как массаж, делать? Самомассаж, ну, массаж, самомассаж, массаж лица, массаж рук, массаж воротниковой зоны, массаж ступней. Угу. Очень хорошо работает. И теплый душ, так теплый душ, э, теплое массаж. Теплое молочко с, с медиком, позитивные мысли, внутренняя улыбка. Так, ну і відчиняємо <с вікна, <с дихаємо свіжим повітрям, да, да. так ввечері обов'язково. А, і ви, до речі, зараз на прогулянки кудись виходите чи ні? Конечно. От як ви взагалі на карантині живете, Конечно. розкажіть трошки. Ну, я ограничив своє спілкування з людьми, часть, часть пацієнтів перевів в онлайн, кому це удобно. Ну, З іншими ми зустрічаємося, соблюдаємо мери безпеки, мить рук, маски. Це найголовніше, тобто, найголовніше. Дыхательный режим и это взаимодействие через руки. То есть, если мы эти каналы пресекаем, то 90 с лишним процентов риска отпадает. <гану> ну, я це соблюдаю. все. і все нормально. добре. Спите нормально. Конечно, абсолютно. Ну, наостанок, хочеться <гану> почути два вас рекомендації все ж для тих людей, яким складно, які погано сплять. Ми вже чули протягом <гану> всього ефіру. Ну і врешті-решт хочеться таки зробити невеличкий висновок. Що ж потрібно, і як до себе ставитись? Будь ласка. <гану> Тут можно прочитать целую лекцию на самом деле. Не, несколько секунд. Да, во-первых, позитивное мышление, держать руль управления своей жизнью в своих руках, любить жизнь, радоваться жизни, особенно в, каранти в карантин. Ну и самое главное, люди, действуйте, действуйте. Все буде добре. Пане Микола, дуже <laughs> да. дякую вам. Насправді прийняли ми ці ваші всі установки. Будемо так робити. І я почула uh -huh. отакий голос, яким, якому треба довіряти, послухати все, що ви скажете, і справді будемо сподіватися, що все буде добре. Дякую дуже вам за позитив, uh -huh. за ті думки, які ви принесли сьогодні до нашої студії. Справді хочеться, щоб усі спали спокійно, щоб насправді сон приносив і задоволення, і радість. І відчуття того, що людина відпочила нарешті, угу. і щоб це було кожного дня, щоб людина отримувала усе від тієї ночі, яка нам дається. Нам дається угу. вона кожного дня. Тому треба користуватися і треба почувати себе іще краще. Ну що ж Безусловно. дякую вам. На ну, ми зустрінемося з вами вже завтра, о 13.30. До побачення.